Моя презентація була присвячена тому, щоб розказати, як ми провадили випробування ефективності цих інструментів і важливих навичок в період стресу, а також з інструменту «Самодопомога плюс» в європейських країнах. І я хотіла би розказати про план своєї презентації, нашого вебінару. Ну, я розкажу вам певні результати випробування цієї методики «Самодопомога плюс», а також певні стратегії впровадження, які ми будемо використовувати в наших нашому проєкті і результати його ефективності. А потім моя колега Моніка Бартуччі, яка також працює в університеті Віроні, вона розкаже про механізми, про заходи і в цій стратегії, яка була розроблена ВОЗом, для того, щоб запропонувати методику самодопомога плюс і важливі навички в період стресу. І потім ми обговоримо це із експертами і тренерами. Ну, про яким чином фасилітатори можуть працювати з цими інструментами. Вони розкажуть, яким чином вони їх використовували і як вони їх використовували в навчанні тренінгів. Поділяться своїм досвідом. Ну, і тут ми говоримо про такі, так би мовити, втручання. Це називається «Самодопомога плюс». Це дуже короткий такий посібник для самодопомоги психологічної інтервенції. І він був розроблений в ООЗ. І він складає це з двох частин. Ну, по-перше, у нас є аудіозапис цієї стратегії, і він доповнюється ще ілюстрованим посібником. І він дуже добре, він добре кореспондується із аудіокурсом. І його можна використовувати в груповій роботі, в великих групах, аж до 30 людей, які працюють одночасно. І, звичайно, вони будуть надаватися ці тренінги на рідній мові учасників, і вони можуть ці сесії провадитися такими фасилітаторами, які отримали коротку таку підготовку без спеціалізованих знань у психіатрії. А вони будуть, власне, розказувати, яким чином використовувати інструмент «Самодопомога плюс» для мігрантів. І, звичайно, до публікації, формального публікації на сайті ВОЗ, ми, власне, протестували цієї стратегії, превентивної стратегії «Самодопомога плюс», для того, щоб звершувати певну превенцію якихось розладів в групах біженців чи шукачів притулку. І ми хотіли подивитися, наскільки ці інструменти ефективні для того, щоб попереджувати, власне, у такі розлади у тих біженцях, які проживають у європейських країнах. У нас є консорціум, який включає і представників ВОЗ у Женеві, а також університету Верони бере участь у цьому. У нас є координаційний центр тут, а також і інші, власне, установи в Європі і у Туреччині беруть участь у цьому проєкті. І після цього ми, власне, випробували цей інструмент в груповому, в такій груповій організації. Ми це робили в університеті Верони і в європейських країнах, і в Туреччині. І ми це робили на таких секціях, які там, де використовувався і аудіозапис курсу, і посібник. У нас була мета. Мета полягала в тому, щоби... Оце наша мета і такий наш дизайн. Ми включили людей, у яких дуже високий рівень дистресу. Ми це виявляли за допомогою опитувальника. І ми не ставили якихось діагнозів. А, власне, після того, як ми проведили скринінг, ми надали, власне, оцей інструмент «Самодопомога плюс». І через 6 місяців після, і 12 місяців після таких занять, ми, власне, виміряли, яким чином люди впоралися з своїми психологічними
власне, порушеннями. І ми тоді, власне, подивилися на симптоми, на ПТСР, тривожності, яким чином вони впливає на їх функціонування. І цей процес показує, що ми зробили. От ми почали попереднє оцінювання потоків міграції із різних країн, і ми потім визначили групи населення, і потім ми використовували спеціальні стандартні протоколи ВООЗ для адаптації. А потім ми, значить, зробили і контрольну групу. Ми обрали одну групу в Туреччині, одну групу в Європі для того, щоб побачити власне ефективність для попередження таких психічних розладів. І оце результати тих випробувань, які ми провели у Європі. І це була, власне, дуже ефективна інтервенція. І ви бачите, що після того, як були проведені ці заходи, ви бачите, що кількість таких порушень знизилася. Але через 6 місяців, власне, це була така інформація про середньострокову ефективність цих проєктів. Але вона не була ефективно клінічно чи статистично. І, тобто, ми, власне, тільки побачили, що зразу після застосування цих інструментів були якісь досягнуті позитивні результати. І ми визначили більш сильні такі покращення щодо благополуччя наших пацієнтів через 6 місяців після втручання. І тому клінічні заходи, от ми побачили певні покращення через 6 місяців, але ми не могли зробити дуже таких чітких висновків із цього. І результати були опубліковані, і тут є дві статті, які ми публікували, значить, через 6 місяців і через 12 місяців після проведення заходів. І от після цього ми провели паралельно ще один контрольне випробування у Туреччині. Ну, звичайно, тут результати були трошки різні, тому що і контекст був різний, тому що у Туреччині в основному там були сирійські біженці, і в основному це були тільки сирійські біженці. І вони перебували в дуже складних умовах у таборах для біженців. І тут ми визначили два міста для проведення цих дослідів. Це Мардін і Стамбул, а там, де живуть сирійські біженці. І ми провели там наші дослідження, випробування. І ми також залучили неурядові організації, які підтримували цих біженців і шукачів притулку. Вони допомагали нам проводити ці випробування. Ми, значить, включили 642 учасники у Туреччині. І власне, ми... Це були групи, були дуже подібні, що стосується соціально-демографічних ознак і клінічних ознак. Це результати турецького випробування. І ми тут визначили такі хороші, серйозні наслідки такого інструменту. І ми побачили, що, власне, ознаки такого розладів знижилися, але ми визначили досить різні результати в європейських країнах і в Туреччині, і ми протолумачили ці результати згідно із контекстом, в якому використовувалися цей інструмент самодопомоги. І, звичайно, коли проводилися ці випробування, це контекст був зовсім різний в цих групах і в цих країнах. І тут я хотіла би розказати про виклики, з якими ми стикнулися, коли ми провадили випробування в європейських країнах і в Туреччині. Ну, власне, нам було важко залучити учасників в обох випадках, тому що ми хотіли дійсно розробити такий
таке випробування за критеріями, і ми дійсно відбирали тих учасників, у яких був такий високий рівень розладів, і це було треба було дуже довго, треба було багато часу, щоб це було зробити. І, на жаль, у нас було дуже багато учасників, які випали із цього випробування, тому що ці люди, власне, передужували, переміщалися. І тут також тут, власне, ми провадили інтерв'ю очно, але коли почався ковід, нам треба було, власне, провадити такі оцінювання у дистанційному режимі. І, звичайно, ми провадили певну координацію поміж нашими групами піддослідних, тому що в європейських країнах нам треба було, власне, працювати з групами із Пакистану, з Афганістану, із Сирії, а також із Нігерії. А у Туреччині у нас була одна більш-менш така однорідна група, яка представляла сирійських біженців. І тому нам треба було пристосувати саму програму, і саме оцінювання, і виходячи із умов тих груп, з якими ми працювали. Це, так мовити, наші наслідки нашої роботи і наших випробувань, нашого проєкту. І, звичайно, випробування в Європі і в Туреччині – це були перші такі випробування, які провадилися серед біженців, які проживають у Західній Європі і в Туреччині. І, мабуть, у Європі тут ми почали працювати із біженцями, які проживають в європейських країнах. І, власне, ви бачите, що це було ефективно на короткостроковий період, але не на достроковий період. А зараз ми намагаємося обробити всі ці матеріали і для того, щоб застосовувати цей інструмент «Самодопомога плюс» для довгострокової підтримки. І ми сподіваємося, що ми створимо новий консорціум в Європі, який під проводом професором Віцітолі, і будемо намагатися випробувати нові стратегії впровадження от такого проєкту «Самодопомога плюс». І, звичайно, ми хотіли би побачити довгострокові впливи такої стратегії, і хотіли би сподіватися, що її можна буде впроваджувати. Ну, це ви бачите публікації результатів цього дослідження в Туреччині, і ми будемо публікувати також статтю щодо ефективності цього інструменту, і також будемо, власне, визначати, яка ціна, власне, скільки буде коштувати надання такої допомоги, особливо для... І також будемо розробляти таку ефективну стратегію з точки зору також витрат для того, щоб дати доступ до послуг психологічного здоров'я, що нелегко провадити в різних країнах. Vulnerable population groups. We reasoned about the possibility of Ми розглянули можливість розширити наш фокус і спробували, власне, піти на крок далі в розробці стратегії імплементації щодо еко, щодо соціальних інтервенцій ВОЗ. Тож ми провели експериментальні дослідження для того, щоб довести ефективність цих інтервенцій. Утім, ми побачили, що другої фази бракує для багатьом таким дослідженням, утім, це необхідно для того, щоб імплементувати масштабування цих стратегій. Тому ми розробили цей проєкт U-RISE і намагаємося удосконалити дані щодо ефективності і визначити кращі стратегії для імплементації. Отже, якщо коротко, то
Ініціатива ЮРАЙС націлена на те, щоб покращити психічне благополуччя переміщених осіб в Україні шляхом створення сталого потенціалу, моделі сталого розбудови потенціалу для реалізації масштабованих, заснованих на фактах, доказових заходах ПЗПСП, адаптованих до конкретних і різноманітних потреб людей, біженців, які постраждали в результаті війни, і пошукачів притулку. Тобто ми встановили ці три основні мети. Це мобілізувати та зміцнити європейську мережу україномовних та російськомовних фахівців у сфері психічного здоров'я і парапрофесіоналів для обміну практиками, реалізації практик, досвіду та знань в сфері ПЗПСП, психосоціальної підтримки, а також нарощувати спроможності людей, громад і організацій щодо впровадження доказових психосоціальних втручань і, звісно, розбудовувати плани для забезпечення сталості і масштабування наших стратегій, інтервенцій в європейському контексті. Це наша діяльність, яка складається переважно з тренінгів, а також з тестування стратегії імплементації. Ми проводимо навчання тренерів і фасилітаторів, і також ми спираємось на наш досвід в межах Redefine. І це наші фасилітатори, тренінг для фасилітаторів в Італії та в Туреччині. І це такі прості заходи, але дуже корисні. Вони допомагають забезпечувати імплементацію та масштабування HS+. Оце навчання в Вероні, навчання фасилітаторів, а це навчання фасилітаторів у Туреччині, де ми застосовували дуже подібну модель, яка застосовується для навчання великої кількості фасилітаторів при реалізації SH+. І перед тим, як я передам слово Моніці, декілька слів про наступні кроки, які ми плануємо на наступні декілька місяців в межах проекту ЮРАЙС. Ми завершили навчання тренерів та фасилітаторів в східноєвропейських країнах. Ми проводимо якісні дослідження для того, щоб визначити ті бар'єри, які мають фасилітатори у доступі до стратегій рекомендованих ВОЗ і до вразливого населення. Ми проводимо спостережні та імплементаційні дослідження в Східній Європі, спираючись на дані, отримані за результатами клінічних результатів. І дякую, що ви вислухали. Якщо у вас є питання, ви можете скористатися чатом або безпосередньо написати мені на імейл. Дуже дякуємо вам за вашу презентацію. Я, напевно, можу закрити свій екран. Якщо можна, я б хотіла задати одне питання, або може, я не знаю, як краще, або ми лишимо всі питання вже на кінець під час дискусії. Мар'яна, якщо можна, я б хотіла в першу чергу подякувати. Ну, це неймовірно, що ми маємо можливість в проєкті, який реалізовується для того, щоб допомогти і підтримати психічне здоров'я українців в Європі, мати університет Верони і вас як партнерів. Це вражаюче, обсяг дослідження, які ви вже провели, і те, що вже також заплановано в проєкті ЮРАЙС. Також вітаю вас з публікацією в журналі «Світової психіатрії». Я знаю, що це неймовірно складно, насправді, опублікувати наукову статтю саме в цьому журналі. Це один з журналів з найвищим рівнем цитування в психічній сфері. Я хотіла задати питання про високий рівень якби людей, що покидали дослідження. Ви зазначили, що категорія біженців – це та категорія людей, які переміщаються. Я думаю, що в нашому дослідженні, в нашому проєкті в ЮРАЙС ми також стикнемося з цією проблемою. Можливо, ви можете якось прокоментувати, як оцей ризик, як ви з цим обходилися у вашому дослідженні, чи що ми можемо
що нам треба врахувати зараз на етапі відбору тренерів, відбору фасилітаторів, можливо, що можна зробити? Тож, що ми намагаємося робити з популяційними групами і Джулія Торіні, ми працюємо разом в університеті Торино, ми більше розкажемо про ці активності, які ми впроваджуємо, щоб залучати людей. Коли ми намагаємося їх залучати, часто ми потім здійснюємо телефонні дзвінки, намагаємося їх далі залучати, надсилаємо часті нагадування, принаймні на період часу, коли ми впевнені, що люди знаходяться в Італії. І, звісно, є певна частка людей, які їдуть. Скажімо, в нашому випадку Італія не була їхнім кінцевою точкою призначення. І в цьому випадку ми намагаємося оцінити цей аспект заздалегідь до того, як рандомізувати людей. Але іноді це просто неможливо передбачити, неможливо передбачити такий переїзд. І тоді ми намагаємося залучати тих людей, які приходять, і далі їх відстежувати, часто їм надзвонюючи і намагаючись їх залучати, щоб вони приходили до приміщення університету, щоб проходити сесії офлайн. Тобто ми намагаємося їх якомога більше залучати безпосередньо до такої взаємодії. І так, люди, які виходили з дослідження, ця цифра велика, тут не закриєш очі на цей аспект, але беручи до уваги те, що ця популяція, ну, більш-менш ми бачимо середні цифри, насправді, якщо порівняти з іншими дослідженнями. Тому ми бачимо, що, незважаючи на ці надзвичайні ситуації, ковід, інші проблеми, ми змогли зібрати значущі дані на цій вибірці. Дякую. Thank you very much for your presentation. Дякую дуже за вашу презентацію і за це обговорення. А тепер я продовжу нашу розмову і представлю деякі матеріали щодо Self-Help Plus. Отже, багато з вас, напевно, уже знайомі із цими двома інтервенціями Self-Help Plus і Doing What Matters. Я дуже вдячна буду за поширення подальше цієї інформації і про ці інтервенції. Як сказала моя колега, доктор Гетла, це, власне, курс із управління стресу, що ґрунтується на терапії на основі прийняття, тобто це поведінкова терапія, яка перш за все зорієнтована на відповідній практиці. Отже, ми впроваджуємо заходи для того, щоб управляти стресом, розбудовувати соціальну підтримку і використовуємо адаптивні механізми, копінг-механізми, механізми стійкості, працюючи з людьми, які стикаються з якимись надзвичайними ситуаціями. І ці інтервенції, вони, звісно, можуть проводити спеціалістами, але, в принципі, йдеться про делегування задач. Тобто не спеціалісти також можуть забезпечувати такі інтервенції, і ми часто їх називаємо не допомогою не спеціалістам. Тобто це можуть бути волонтери, люди, які не мають спеціальної освіти, які зацікавлені у тому, щоб більше дізнатися про ці інтервенції і їх здійснювати, проводити для цільової популяції, цільового населення. Ці інтервенції з відкритим доступом, тобто є посібник в відкритому доступі на веб-сайті ВОЗ, і я можу надати посилання на, тобто я додала посилання на англійську і українську версію цієї публікації, ви можете ними скористатися. І університет Верони пропонує ці тренінги, і як ми сказали, ми також у межах проєкту U-RISE ми будемо пропонувати цей тренінг, це навчання іншим, власне, тренерам, які будуть проводити навчання фасилітаторів. Тож самодопомога плюс, self-help plus складається з 5 сесій. Кожна сесія проводиться
раз на тиждень для групи десь до 30 людей. І кожна сесія зосереджена на різних, скажімо, копінг-спроможностях або психологічних процесах. Зокрема, перша сесія зосереджена на заземлення, друге – анхукінг, чеплення, третя – активація поведінки, яка ґрунтується на цінностях учасників, далі бути добрим і створення простору. Ми будемо детальніше говорити про кожний з цих етапів змісту цих сесій трошки згодом. І ці інтервенції передбачають попередньо записане аудіо і ілюстрований посібник для навчання навичкам управління стресом. І кожна сесія складається з 50 хвилин попередньо записаного аудіо та інтерактивних занять, це решта часу. І вони їх проводять фасилітатори. Зазвичай працюють два фасилітатори, які знайомлять учасників з правилами інтервенції, ставлять аудіо для того, щоб сприяти, підтримувати роботу учасників. Для кожної сесії передбачені аудіофайли, які містять вправи, які будуть проводитися із учасниками. І, звісно, передбачено ілюстрований посібник, який, тобто робити те, що має значення у часі стресу. Тема посібника під час першої сесії, як я сказала, йдеться про концепцію заземлення. І, по суті, це про усвідомленість, про стратегії, які пов'язані з усвідомленням. Це про те, щоб повертати увагу до поточного моменту і не потрапляти у ці стресові емоції і шторми. Тобто це про те, як звертати увагу на сучасність, на те, що відбувається зараз. Тобто це класичні такі стандартні вправи, які ми зазвичай проводимо на цьому етапі інтервенції. Скажімо, спочатку ми підтримуємо учасників у тому, щоб вони почали помічати, що вони відчувають, які почуття, відчуття вони мають. Також ми їх просимо уповільнюватися, встановлювати зв'язок з тілом і потім зосередитись на світі, на оточенні навколо них. І потім ми привертаємо увагу до того, що вони можуть відчути органами чуттів. Ми ставимо ці питання, які 5 речей ви можете побачити, які 3-4 речі ви можете почути. І це дозволяє активувати їхні відчуття і привнести їх в теперішній момент. Другий модуль зосереджений на цьому концепції анхукінгу. Можливо, ви знаєте про знайомі з терапією прийняття та відданості. Це про таку стратегію, коли ми намагаємося пояснити учасникам, що коли вони помічають і називають те, що вони відчувають, і ті, власне, відчуття, які вони переживають, то коли вони це роблять, це допомагає їм більше подолати оці всі відчуття. Тобто перший крок, коли ви помічаєте якісь складні речі чи переживання почуття, а потім називаєте, і ми вчимо учасників називати складні свої почуття. Я знаю, що зараз цей момент у мене з'явилися складні важкі думки, наприклад. І ми їх вчимо зосереджуватися на тому, що вони роблять зараз в поточному моменті. Коли йдеться про цінності, наступний етап, то це важливий етап self-help plus. Тут важливо підтримувати учасників в тому, щоб усвідомлювати, які є цінності, чим цінності відрізняються від бажань, цілей,
почуттів, як визначати особисті цінності і потім практикувати. Тобто визначити основні кроки, дуже конкретні кроки, які вони можуть вжити у повсякденному житті для того, щоб рухатися вперед в своєму житті у напрямку того, що вони вважають власне своїми цінностями. Ну і знову таки в цьому компоненті бути добрими до себе. Ми вчимо наших учасників спрямовувати доброту або на себе, або до інших людей. І ми намагаємося навчити їх, які вони мають провадити певні речі, які вони можуть сказати чи зробити для того, щоб демонструвати доброту до інших людей. А ми також їх учимо їх і співчувати собі, яким чином вони можуть спрямовувати цю доброту на себе, яку вони зазвичай спрямовують на інших людей. Але на себе також треба її спрямовувати і, власне, подумати про ті складні речі, через які вони переживають. Ну і також це така техніка дифузії на завершення, яка вчить наших учасників, тому щоб вони представили собі, уявили, що їх важкі почуття, емоції можна сприймати як погоду, як стан нашого неба. Ну от як погода міняється, вона приходить одна погода, приходить інша погода, і так само і їхні відчуття, емоції можуть їх опановувати їми, а потім відходити на задній план. Я не буду говорити вам про докази, доказову базу, моя колега про це розказала, але все ж таки хотілося би зазначити, що такі підходи застосовувались в багатьох країнах. І у нас були вигоди на повічі в різних країнах, і вони були дуже, ці програми, корисні для наших учасників. А зараз ми обговоримо важливі навички в період стресу. Ну, це також такий підручник, настанова, і ми там також його пропонуємо із методикою самодопомоги плюс. І різниця цих двох інтервенцій, коли ми говоримо про важливі навички в період стресу, відрізняється від першої інтервенції тим, що ви можете напряму не працювати із учасниками. Вони можуть самі використовувати ці підказки в цифровому вигляді чи в онлайн. І, власне, у нас є підручники «Важливі навички в період стресу» англійською мовою, українською мовою. Вони можна їх скачати із сторінки ВООЗ. Я вам лінк надам для цього, тут вони є. І, звичайно, і от цей проєкт «Важливі навички в період стресу» був, власне, створений в цифровому проєкті. І він має, можна, власне, до нього долучитися через смартфон. І там ті самі 5 модулів, і вони такі самі, як і в книжці, і вони схожі на ті, що ми застосовуємо у самодопомозі 1. І от ви бачите отакий скріншот, от ви бачите, як ми адаптували цей інструмент, і так виглядають і різні модулі, ілюстрації, які існують і в друкованому підручнику, і в онлайновому підручнику. Там є питання, можна його використовувати в інтерактивному режимі, а також є, так би мовити, дорадчі функції, які вам допомагають виконувати всі ці вправи як учаснику. І знову таки, цей інструмент був застосований і опробований, протестований, як Мар'яна говорила, в різних умовах. І знову таки, ну от бачите, ми зробили висновок, що вони були дуже корисні. Я хотіла би завершити цю презентацію свою і сказати, що ми будемо проводити дві події, два тренінги в управлінні проблемами плюс і самодопомога плюс. Одна подія буде в Словаччині, друга в Румунії. Ви бачите дати тут. От бачите, у Словаччині ми розпочнемо в червні, і це буде 3 онлайнові сесії і 5-денний семінар. Все це буде в Словаччині.
А потім ще будуть додаткові тренінги і сесії супервізії в онлайн-режимі. І той самий формат буде використаний і в Румунії. І це в основному буде проходити у липні. Але ми будемо вам інформувати, будемо підтримувати зв'язок, і ми розповсюдимо цю інформацію про ці події наступні, ну, коли ми завершимо розробку форм реєстрації на ці події. Ну, це все, що я хотіла вам сказати. Дякую за увагу. І, ну, якщо у вас є питання, будь ласка, я буду рада на них відповісти. Дякую, Моніка. В мене виникло бажання запитати в наших учасників, серед тих, хто практикує або фасилітує, хто стикався з самодопомогою плюс або з важливими навичками, напишіть в чаті, будь ласка, яка ваша улюблена стратегія? От 1, 2, 3 або 4 або 5, яка ваша улюблена стратегія? Я можу сказати, що моя, наприклад, улюблена стратегія відчіпляюся від гачка. Я дуже дякую Галині за те, що вона поділилася колись цією стратегією. Я звернула на неї увагу, коли вона про це розповідала і почала дійсно читати посібник, і відчуваю, що досі вона є дуже помічною. Тому ж, колеги, було б цікаво дізнатися, яка ваша улюблена стратегія. І дійсно, я ще раз продублюю інформацію, якою Моніка поділилася наприкінці, що в нас стартують тренінги для тренерів з управління проблемами плюс та самодопомоги плюс. Для україномовних і російськомовних фахівців у сфері психічного здоров'я, які зараз знаходяться в Румунії або в Словаччині. І, відповідно, колеги з університету Верони, Маріана та Моніка будуть проводити ці тренінги для тренерів в червні та у липні. І в чаті ми опублікували сторінки нашого веб-сторінка, сторінка у LinkedIn, де інформація доступна англійською мовою, та сторінка у Facebook, де інформація доступна українською мовою, де ми будемо з вами ділитися інформацією про ці тренінги, а також інформацією про те, як зареєструватися. І зробимо ми це вже найближчим часом. Часу залишилось не так багато. Тому якщо ви психолог або працівник зараз сфери психічного здоров'я, що надає допомогу українцям в Румунії або Словаччині, будь ласка, ви можете вже, я би, собі відмітити. І якщо можливо, Маріанна, озвучте, будь ласка, дати ще раз тренінгу. Коли саме будуть проводитися тренінги? В Румунії та в Словаччині. Of course, right now. Так, звичайно, зараз я виведу слайд на екран. Прошу. Це дати у Словаччині. Ми будемо починати 5 червня. Це будуть онлайн-тренінги. І це будуть сесії щодо управління проблемами. І ми будемо розказувати про цей інструмент, цю інтервенцію. А 12-16 червня у нас будуть особисті, так мовити, очні тренінги у Словаччині. І тут ми більш чітко вам вже будемо говорити про місце проведення цих тренінгів, коли ми вже зробимо таке офіційну об'яву. Це буде 4-денний тренінг. Це будуть очні тренінги. Ми будемо розпочинати о 9 годині ранку до 4-5 години по обіді. Ми будемо працювати. І після цих таких очних тренінгів особистих ми будемо провадити такі обов'язкові сесії в онлайн 19 червня.
І потім вже супервізію будемо проводити по вашому запиту для тренерів, які потрібна більша підтримка, які хочуть отримати більше інформації. 20 по 27 червня у Румунії буде те саме. Ми будемо починати 22, 28, 29 червня онлайн-тренінг, а у Румунії очні тренінги. Такі от будемо працювати з 3 по 7 липня в таких очних тренінгах офлайн. А потім додаткові консультації, тренінги в онлайн-режимі і завершимо знову-таки одним тижнем супервізії. Звичайно, наша супервізія доступна вам, якщо ви її попросите, за вашим запитом. Коли вам потрібно буде як тренерам певна допомога. Дякую. Я ще додам українською, щоб була ясність, можливо, щодо того, що ви тільки що, Моніка, сказали. Тож, виходить, що в двох країнах один за одним пройдуть тренінги в дні. Тобто спочатку буде тренінг управління проблемами плюс, після його завершення одразу починається тренінг самодопомога плюс. Тренінг комбінований. Частина днів тренінгу проходить онлайн, частина днів тренінгу проходить особисто в тій чи іншій країні. І одразу ж я бачу питання в чаті, чи можуть колеги, які наразі знаходяться в Україні, приїхати на тренінг і отримати тренінг з управління проблемами плюс, наприклад, в одній з цих країн. Колеги, хочу вам сказати, що ці тренінги, вони безпосередньо заплановані для тих фахівців, які знаходяться в Румунії і в Словаччині і можуть потім надавати допомогу тим вимушено переміщеним українцям, які знаходяться в цих країнах. І я думаю, що Галина, коли вона буде робити зараз, якби дасть свою частину доповіді, вона розкаже, де можна отримати інформацію про тренінги з управління проблемами плюс в Україні. Добре. І я бачу, що функція чату відключена, тому ж, будь ласка, ви можете ставити питання в секції Q&A. Ми їх бачимо, ми їх читаємо. Дякую. Я думаю, що ми можемо продовжувати. Okay, thank you. Thank you very much also for your question. Добре, дякую за ваше запитання, за ваші роз'яснення. Ну, звичайно, тут багато питань в українську мову, я просто їх, на жаль, не можу і прочитати. Ну, може, якщо ми не зможемо відповісти на всі ваші питання, то, будь ласка, надсилайте нам електронною поштою, і ми будемо раді підтримувати з вами листування. І от також я бачу тут питання від аспіранта в Амстердамі, да, вона також може брати участь у нашому тренінгу для тренерів в Словаччині і в Румунії, бо вона з Амстердаму. Ну, ми вам дамо більш докладну інформацію пізніше про всі ці питання. Я гадаю, що нам треба вже рухатися, а продовжувати наш вебінар. І ми будемо продовжувати провадити таку панельну дискусію. І у нас є ще учасники, доктор Галина Науменко, вона є консультантом і тренером в ВОЗ, у представництві ВОЗ в Україні, і вона також є викладачем університету імені Богомольця, медичного університету. І вона працює за провадженням психологічних інтервенцій в Україні, таких як самодопомога плюс, а також важливі навички в період стресу. І вона також працює з лікарями для того, щоб вони надавали піклування по з питань психологічного здоров'я. І Джулія Куріні, вона клінічний психолог. І вона також працює в центрі під егідою ВООЗ в університеті Верони, і вона має досвід в оцінюванні ефективності всіх цих методик для
для шукачів притулку і біженців, і вона, власне, сама надавала таку допомогу і в Нігерії, і в Пакистані, і в інших країнах. І також у нас тут сьогодні присутні Сем Фунайді, який працює в Міжнародному медичному центрі в Польщі. Він є професіонал з гуманітарних питань, тренер і надає психосоціальну підтримку. І він брав участь у дослідницькій роботі, збільшенні потенціалу в організаціях громадянського суспільства. Він використовував свій досвід як тренер, мастер-тренер, супервайзер для того, щоб масштабувати інтервенції психосоціальної допомоги. І я хотіла би запросити всіх наших учасників цієї дискусії, розпочати цю дискусію, розказати про свій досвід в роботі з цими методами, і розказали би нам, які існують перепони, які виклики існують і які досягнення у них були в роботі з цими інструментами. І ми, звичайно, будемо відповідати на ваші питання під час цієї розмови. Пані доктор Науменко, будь ласка, ми хочемо передати вам слово. І ми знаємо, що ви підготували навіть невеличку презентацію для нас. Тож ми з радістю її послухаємо. Буду українською мовою, та ми будемо розмовляти англійську мову за колаборацію. Таку продуктивну. Я дуже рада всіх бачити. Насправді дуже приємно усвідомлювати, відчувати таку спільність дій, роботи, яку всі ми впроваджуємо. І це дійсно дуже класно бути в полі однодумців, які дійсно хочуть бути корисними і впроваджувати ефективні інструменти. Більше за те, ще й досліджувати їх, це взагалі дуже круто, що є цей ресурс і є ця енергія для цього. Хочу поділитися трошки своїм досвідом, як завжди, розумію, що трошки треба вкладатися в час. Розкажу, що ми робимо, хто я. Я дійсно тренерка і супервізорка ВОЗ, і на даному етапі ми вже, якщо говорити про досвід, так, ми дійсно маємо таке більше розуміння того, як ми адаптували цей інструмент з початку війни в Україні, повномасштабної війни в Україні, як ми його адаптували в тих умовах, які в нас є, і до того контексту, який маємо, що нам в цьому допомагало, які у нас були виклики, трошки буду намагатися дуже так коротенько про це розказати. Дійсно, такі основні етапи роботи, успіхи, перешкоди, перемоги, те, що треба згадати в цьому плані. Знову таки, ми завжди починаємо на кожну нашу сесію з такої трошки психоосвіти і розуміння, що дійсно важливо не тільки те, як ми реагуємо на стрес, так, і це, власне, картинки з підручника «Важливі навички в період стресу». Важливо не тільки реакція на стрес, так, а важливо і, власне, та стратегія, яку ми обираємо в рамках долання стресу. І завжди такий наш посил, ключовий меседж, який ми задаємо в такій ознайомчій сесії до того, як приступимо до проведення безпосередньо груп, да, самодопомоги плюс, ми посилаємо такий меседж, що дуже важливо формувати нові ефективні стратегії долання стресу, тому що нові умови життя, вони диктують таку нову рутину і нові навички. Ми розуміємо, що не всі ті стратегії, які ми використовуємо, являються ефективними, і наша задача щось сформувати нове. Можливо, трошки дивне, незвичне, але тим не менш ефективне. Трошки згадаю, да, у нас була статистика, проведена дослідження не мною, це була така міжнародна, вірніше, наша національна компанія «Градус», вона провела дослідження стосовно стану українців в вересні, да, 22-го року, і ми бачимо, що дійсно дуже велике превалює такі симптоми, як тривожність, депресія, поганий настрій, погіршення сну, це, власне, українці, цивільні українці, да, це саме серед нас було зроблено дослідження в мобільних додатках. І ми говоримо про те, що, незважаючи на те, що симптоми ростуть, але культури турботи про психічне здоров'я як такої немає. Тобто під час війни це була така вимушений захід, да, того розуміння, що нам треба терміново, швидко, більше популяризувати саме психічне здоров'я і турботу про нього, що це легально. І ми говоримо також мовою «Важливі навички в період стресу», що дуже важливо бути добрим в першу чергу до самих себе, да, киснева маска одягається в першу чергу на себе, і лише потім ми будемо більш дієвими, ефективними в рамках наших стосунків, роботи і, власне, в впровадженні якихось реалізацій, якихось планів і задумів. Тому ми дійсно дуже важливо, щоб ми зважали на ці особливості
нашого українського населення, в першу чергу, щоб дійсно посилали такі важливі меседжі, що не треба мінімізувати проблеми, де б ми не були, да, в окупованих, деокупованих територіях, в межах України, за межами України, ваші проблеми важливі, і ми можемо вже зараз, тут і зараз турбуватися про них. Я люблю говорити цією фразою, знову-таки, з підручника «Важливі навички». Мені здається, ми тут така своєрідна ком'юніті-секта, да, яка має якусь спільну мову в вираженні наших посилів, нашим учасникам. І дуже важлива фраза, дійсно, щоб ми розуміли поле нашого контролю. Що ми можемо зробити, а що ми, на що ми можемо вплинути, а на що не можемо вплинути. І якраз, коли ми говоримо про такі ефективні інструменти, як «Самодопомога плюс» і «Важливі навички в період стресу», то вони допомагають дійсно змінювати ставлення українців до психічного здоров'я і популяризувати цю культуру. В першу чергу за рахунок такої масштабованості, коли ми можемо охопити більшу частину населення, ми дійсно створюємо такі комфортні умови для перебування груп з мінімальним ресурсом і, власне, самого фасилітатора, і, власне, таких фізичних ресурсів, так? І дійсно це для того, щоб був такий формований позитивний досвід для подальшої, можливо, ідентифікації більш складних психічних проблем, які потребують дійсно більш спеціалізованої допомоги. Ми називаємо «Самодопомогу плюс» важливі навички таким перехідним об'єктом, перехідним середовищем для того, щоб в подальшому люди отримували більш спеціалізовану допомогу і якісну при потребі, звичайно, яка може бути, а якої може і не бути. Можливо, навіть цих навичок буде достатньо на тому рівні, на якому вони є. Хочу повідомити, що я більше являюсь все ж таки тренером для тренерів, і в мене досвід більше проведення саме TOT-тренінгів, так, саме тренінгів для тренерів. Вони у нас чотирьохденні, та вони включають в себе досвід як в ролі учасника, як в ролі фасилітатора, так і в ролі останній день, четвертий день він присвячений ролі тренера. Тобто у нас також учасники демонструють власні навички, да, впровадження тренінгу в рамках цього навчання. Те ми їм даємо конструктивний зворот, зворотній зв'язок, все як потрібно, як має бути. Це приблизна структура нашого тренінгу для тренерів, який ми вже так активно впроваджуємо, адаптовували дуже багато разів і також дуже раді будемо ділитися тим планом, який у нас вже є. Говорячи про етапи впровадження, дійсно було проведено достатньо багато таких етапів поступових, і переклади, і аудіозаписи ми також приймали, були залучені в адаптації тих аудіозаписів, підборі голосу, українського голосу до, власне, цих групових курсів, до групового курсу управління стресом. Ми дійсно намагалися масштабувати це на різних цільових аудиторіях. Це як медичні працівники, соціальні викладачі, психологи. У нас були навіть працівники Укрзалізниці, у нас були працівники по роботі з персоналом. Тобто ми намагаємося дійсно зрозуміти, як це можна диверсифікувати, щоб охопити такі різнорідні цільові аудиторії. І, звичайно, дуже важливий супровід, підтримка учасників на всіх етапах впровадження для того, щоб дійсно турбуватися про те, як воно імплементується на тому чи іншому рівні і збирати необхідну інформацію. У нас зараз уже добре, що є той пул тренерів, ми вже розширяємося. Я знаю багато колег, які в нас проходили навчання, які дуже фахові, професійні, і насправді ми один одного постійно вчимося. Дійсно, ця ініціатива і адаптація, вона була можлива за рахунок ВОЗ і за рахунок підтримки Національної програми психічного здоров'я, да, в Україні, психосоціальної підтримки, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. І, власне, за рахунок такої, скажімо, кооперації, да, такої співпраці, це можна було і у нас була та змога поширювати на такі великі верстви населення, зокрема на міністерства. І перше міністерство – це було Міністерство соціальної політики. Дійсно, дуже важлива командна робота – це наша команда ВОЗ по психічному здоров'ю, яка функціонує в Україні. І дійсно це така взаємна робота, яка допомагає нам кожного разу, да, все збагачуватись і збагачуватись. Кен був таким провідником, він був першим, хто привіз і показав нам, як працює цей інструмент. І, власне, в подальшому ми вже почали його поширювати і поширювати. Звичайно, перешкод було багато. І якщо говорити про перешкоди, то, звичайно, це є така культуральна наша особливість. По-перше, да, ми дуже прискіпливі, недовірливі в контексті чогось нового.
І зазвичай, якщо ми заходимо з новим інструментом, достатньо незвичайним, тому що це і mindfulness, і такі релаксаційні медитативні практики, нам дуже важливо все-таки пояснювати учасникам, чому це важливо. Тобто ми все-таки така категорія людей, яким важливі наукові докази, да, і дуже часто ми все починаємо з якихось, да, чітких констатацій того, чому це ефективно, чому це працює, що то таке mindfulness, то трошки, можливо, більше такої інформації науково-доказової, ніж це, власне, предполагає, да, і включає в себе сам курс «Самодопомога», де все направлено на, знову-таки, не спеціалістів, людей, не дотичних до сфер, да, психічного здоров'я. Тобто тут треба трошечки нам, можливо, вводити таку актуалізацію, тому що люди достатньо можуть бути недовірливі до цього. Тому супротив, упередженість – це нормально. Ми до цього ставимося дуже філософськи. І знову-таки супротив зустрічається в перший день, можливо, там частинку другого. Але уже четвертий день дійсно це про розуміння ефективності. І учасники мають змогу і самі побути в ролі учасників, і також трошки попрактикувати в ролі фасилітаторів. І теж зрозуміти, як то працює. Тобто спочатку це виглядає: дякую, що ви нас вчите виразно читати і писати там, але тепер, да, вони вже розуміють, що це не просто про якісь такі примітивні навички, а це дійсно те, що працює. Тому поступово знижується супротив, поступово переходить прийняття і розуміння тієї ролі фасилітатора, яку він відіграє, навіть незважаючи, що вона, можливо, більш пасивна, ніж та, до якої ми звикли. Дуже важливо, щоб ми шукали такі шляхи до імплементації, розуміння контексту окремої категорії цільової, тобто які у них є можливості, чим, наприклад, може допомогти ВОЗ, чим ВОЗу не треба допомагати, тому що там є всі необхідні ресурси. Тому ця важлива такий момент, коли люди бояться ще почати. І, звичайно, можливо, треба розуміти, що не завжди є можливості проводити повноцінні сесії, які тривають біля 2 годин, і розуміти той контекст, і розуміти, що робити, якщо. Тобто є якась, та, наприклад, повітряна тривога, укриття, там обмежена тривалість часу, чи можемо ми просто відпускати учасників, чи, можливо, навіть можемо, та, перейти в такий формат DVM, да, тобто важливі навички в період стресу, і дати хоча б коротенький, але інструмент для того, як, власне, це можна адаптовувати. Нам допомагають дійсно наші особисті упередженості, а переконаність у ефективності, тому що ми, як тренери, теж це активно використовуємо в своєму повсякденному житті, і також дуже важливо це в подальшому, да, показувати власним прикладом. Я дуже вдячна Ірі, що вона згадала про те, що їй зайшла відчепитися з гачка техніка. Вона зазвичай заходила заземлення і проявляємо доброту до себе. Ось, але буквально нещодавно я зрозуміла, в чому заключається техніка «відчепляємося з гачка». Це про те, що ми майже 2 роки вже працюємо в цьому, але не завжди дійсно до кінця можемо імплементувати навіть в своєму особистому житті ту чи іншу навичку. І дуже важливо дійсно поступово її, скажімо, нанизувати на свою рутину, на свої якісь умови життя. Тому переконлива модель тренера, мобільність тренера, почуття гумору, гнучкість, тобто уміння переключатися і розуміти, що інколи контекст диктує нам свої умови, і цільова аудиторія теж свої умови, і трошки треба розуміти, де ми можемо, грубо кажучи, ну, те, що я сказала, да, навіть не то, що скорочувати сесію, але якщо у нас, наприклад, є лімітованість часу в силу повітряних тривог, масштабованих атак, де ми можемо дійсно перейти на важливі навички, тим самим скорочуючи час, але вже тут і зараз, за ці 2-5 хвилин, да, аудіо, які наведені в важливих навичках, ми вже можемо давати такі швидкі інструменти. Так? І людина здатна в цей момент концентрувати увагу і виконувати необхідні навички. Тому, власне, це такі важливі речі. Дійсно, у нас була та і адаптація, і співпраця з міністерствами, і ми почали також впроваджувати онлайн-роботу поступово, і у нас є вже створена робоча група «Стрес-менеджмент Task Team», де також залучена спільнота людей, які в Україні, які дійсно впроваджують, імплементують самодопомогу плюс і важливі навички в період стресу. На даний момент навчено 414, да, тренерів, саме як відвоз, да, така ініціатива, яку ми впроваджуємо.
І тут дуже важливо розуміти, да, що це з липня 22 по травень 23, можливо, зараз вже є інші цифри. Я можу сказати стосовно себе, я особисто, да, навчала 171 одного учасника, це було 10 груп липень-травень, да, 23-го року, і серед них були і представники соціальної політики, Міністерства соціальної політики, це фахівці соціальної сфери, це фахівці Укрзалізниці, це сектор підвищення продуктивності праці, тобто, зокрема, HR, психологи, які працюють в різних організаціях, і працівники освіти та не НГО. Да? Що, ну, дійсно, у нас дуже хороший показник задоволеності тренінгом, і це дуже про багато говорить. Тобто, незважаючи на супротив, фаховість наших учасників, поступово дійсно вони стають прихильними, да, і залученими в те, щоб це дійсно розуміти і впроваджувати як ефективний інструмент, розуміти ту актуальність, яка є. Що більше заходить, я, ну, ви теж можете такі коротенькі речі побачити по зворотньому зв'язку наших учасників, що їм подобалося там в практичні вправи, їм подобався сама ілюстрований підручник «Важливі навички», рольові ігри, аудіозаписи, їм подобається практикуватися в ролі тренерів. Дуже такі ті техніки, які сесії, які їм заходять, це заземлення, відчеплення з гачка, проявляємо доброту. Тобто така от різнобарвна робота, і напевне, що це така те, що дійсно являється для них актуальним. Якщо ми говоримо про ріст впевненості, у нас був такий короткий опитник, наскільки змінилася впевненість до початку проведення тренінгу і після його проведення, то ми бачимо такий суттєвий ріст, а, тобто темний колір – це те, що було до, і світле – це те, що стало після. Тобто ми бачимо, наскільки, наприклад, росте рівень впевненості саме в розрізі ролі себе як фасилітатора. Да? Тобто учасники більше вже себе відчувають впевненими в проведенні, да, цих сесій в ролі фасилітаторів і кофасилітаторів, ну і в залежності від, власне, цільової аудиторії, да, рівень впевненості різний. Те, що я можу сказати по собі і по своїм колегам, то чим більше фаховості у людей, та, чим більше людина являється спеціалістом психічного здоров'я, тим більше в неї рівень невпевненості. Да, тим більше ми такі критичні, сумніваючися, хоча досвіду хоч відбавляй. І навпаки, да, чим менше досвіду у людей в плані психічного здоров'я, тим більше рівень впевненості. Тобто люди вже готові хоч зараз бути фасилітаторами і тренерами. Да. Це теж такі цікаві спостереження. І ви бачите теж, рівень впевненості в ролі тренерів, він трошечки менше, ніж в ролі фасилітаторів, але тим не менш він теж зростає після проведення цього 4-денного тренінгу. І ми говоримо, що зараз у нас є такі стратегії, ми хочемо популяризувати це серед і медичного сектора, і освіти. І зараз буквально нещодавно відбувся тренінг в університеті Шевченка, теж ми навчали викладачів, які в подальшому будуть популяризувати це в різних на різних кафедрах, та незалежно це кафедра там ядерної фізики, так, чи кафедра там статистики, чи це кафедра психології, тобто це були викладачі різних кафедр біології, так, які в подальшому будуть впроваджувати цю самодопомогу плюс, груповий курс, важливі навички в період стресу серед своїх колег і серед студентів. Це такі зараз наші фокуси, які ми зробили. І такий хороший фідбек від наших учасників – це дійсно те, що створюється такий безпечний простір, де люди можуть зцілюватись один об одного, бути екологічними і не індукувати один одного травматичним досвідом та думками. Тобто це такий основний сенс, який виділяють наші учасники після закінчення групи. Так? Я хочу наголосити, що дуже важливо виділяти той контекст розуміння цільової аудиторії, да, де ми знаходимося, з ким ми працюємо. Тому що кожен раз, коли ми проводимо тренінг, він кожен раз може трошки видозмінюватись в залежності від, дійсно від цільової аудиторії. Тобто якісь, можливо, більше наукових факторів буде серед професійної спільноти, менше, да, серед непрофесійної. І дуже важливо, що ви згадали про бустер-сесію, тому що ми до сих пір задаємося питанням, як можна закріпити ефект для того, щоб цей ефект після проведення, після використання цих технік був такий сталий і довготривалий. І я думаю, що це та робота, на яку ми зараз маємо спільно, да, націлити свою увагу. І дуже дякую вам за увагу. І хочеться дійсно сказати, що напевне ці інструменти – це про те, що ми можемо переключатися, да, щоб ми змогли все-таки нашу увагу переключати з тих надпотужних, тяжких стресових факторів на ті речі, які вже зараз лежать в полі нашого контролю, що нас вже зараз може радувати, наповнювати, збагачувати і давати сили рухатися далі. Тому самодопомога плюс в цьому точно являється дієвою, ефективною. Дякую за увагу, прошу вибачення, якщо довго.
Thank you very much for your job. Дуже дякую. Дякую вам за дуже цікаву презентацію. Ви провели дуже вражаючу роботу. Я хотіла вам подякувати, привітати вас. І ми бачимо, що багато учасників посилають свої емоджі. Дуже дякую за вашу роботу, за те, що ви робите для спільноти. Дякую. І перед тим, як ми перейдемо до питань, я хотіла іншим учасникам дати можливість виступити, тому що у нас не так багато часу лишається. Але, Джулія, я запрошу вас зараз сказати декілька слів про свій досвід у застосуванні цих двох інструментів. Дуже дякую за те, що ви мене запросили на цей дуже цікавий вебінар. І я готова поділитися своїм досвідом проведення тренінгів у методі самодопомога плюс, роботи з фасилітаторами. Я дещо розкажу про ці тренінги для того, щоб у вас краще склалося враження про те, який досвід ми маємо в цій сфері. Ми проводили тренінги для фасилітаторів у Італії з фасилітаторами з Нігерії, Пакистану. І також ми проводили ці тренінги в секторі Гази через Zoom. І тренінги в Італії проводилися італійською мовою для людей, які говорять італійською та англійською, а в Газі арабською мовою. І проводив мова була англійська, а проводила людина, для якої є рідною арабською. Не було жодних проблем, не виникало. Іноді учасники тренінгів, їм було складно висловлюватись, але був волонтер-координатор, який міг розв'язати певні проблеми, які виникли. Some facilitators had no prior work experience in this field or відбувався дуже гнучко. Отже, решта, інші фасилітатори були спеціалістами, які працюють у програмах психічного здоров'я, і фасилітатори із цими інтервенціями і з методом забезпечення цих інтервенцій. І спочатку вони, можливо, були такі розгублені, але починаючи з другого дня тренінгу, вони вже починали більше впевненості відчувати, і вони не стикалися ні з якими особливими складнощами, дуже серйозно ставилися до цієї ролі своєї. І зрештою я можу сказати, що усі вони активно брали участь у тренінгах, і усі змогли продемонструвати свої навички і були готові, власне, вести групи. Мета тренінгу для фасилітаторів полягало в тому, щоб забезпечити те, що фасилітатори компетентні і спроможні комфортно проводити групи впевнено, а також забезпечувати безпеку учасників. А якщо конкретніше, також ми мали підготувати фасилітаторів до роботи з використанням цього методу з людьми, які живуть у певному специфічному контексті. Тобто ми працювали над більш глибоким розумінням того, чим вони можуть стикатися при застосуванні інструменту самодопомога. Плюс, особливо в Газі, дуже корисно було, працюючи з фасилітаторами, які розуміють, звичайно, знають контекст, працювати, обговорювати потенційні складнощі та виклики, з якими вони можуть стикатися у ході імплементації цієї інтервенції. Скажімо, ми зосередилися на установах і протоколах, які вже існують у контексті управління стресовими ситуаціями, але також у нас є можливість обговорити те, наскільки підходять ці інтервенції учасникам. І, скажімо, вони могли прийняти рішення щодо якихось підходів в
контексті, ну, в культурному контексті, скажімо, розділити групу окремо за статями на чоловічу і жіночу групу, і також бути готовими проводити групи в неклінічному середовищі. Це потребує, звичайно, роботи над проблемою стигматизації. І піднімали питання про те, що учасники, люди люблять більше говорити, аніж слухати аудіозаписи. І ця проблема також, про неї говорили фасилітатори з Нігерії. Отже, ми з ними говорили про те, як працювати з цією проблемою. І я, власне, цей аспект я хотіла згадати, тому що ми зосереджені були на змісті, на матеріалах підходу саме допомога плюс. І також ми мали можливість обговорити прийнятність, реалістичність і належність таких інтервенцій, і ми намагалися визначити, знайти якісь рішення тим проблемам, які виникали. У нас також була можливість проводити супервізію, роботи супервізії із Пакистану і Нігерії, і, власне, дивитися, як вони проводять ці сесії. І ми зрозуміли, що є такі невеличкі відхилення, що стосується розкладу, наприклад, таймінгу. Ну, я казала вже, що учасники хотіли, щоб з ними розмовляли більше особисто, таким чином, щоб фасилітатори більше часу витрачали для того, щоб проводити з ними обговорення, дискусії. І ми це також обговорювали з нашими фасилітаторами, і вони, власне, використовували підручник також. І ми також збирали якісні зворотній зв'язок від наших учасників, і більшість із них були задоволені і відвідували заняття в групах, тому що вони створювали стосунки із фасилітаторами, і які, власне, мали подібний досвід життєвий, як і учасники груп. І у мене був такий досвід, що учасники створювали стосунки і між собою, один з одним. І це такий досвід я набула під час цих семінарів. І також всі фасилітатори, вони і професіонали, і нефахівці, змогли отримати певні навички і технічні вміння для того, щоб провадити ці заняття в групах і належним чином впоратися з складностями і такими ризикованими ситуаціями і викликами. І такий досвід у мене був. Дуже вам дякуємо, Джулія, за те, що ти поділилася своїм досвідом. І це було нам дуже помічним. От дуже цікаво послухати про ті виклики, які у тебе були. І, може, наш наступний доповідач Сем також поділиться своїм досвідом і розкаже, які виклики були у нього. От я хотіла би зараз запросити нашого колегу Сема до нашої розмови. Він щойно повернувся у Польщу, і ми з радістю послухаємо його історію і його точку зору на всі ці питання. Будь ласка, дуже дякую. Ну, ми завершили тренінг тренерів в «Самодопомога плюс» для професіоналів з психічного здоров'я. І в Євразії ми завершили цей тренінг наприкінці квітня. Також провели і інші тренінги теж по тому самому інструменту. І ці тренінги були дуже успішними. Ми отримали дуже багато позитивних відгуків про тренінги. І от на початку я хочу підтримати Галину. От вона казала, що українські колеги так спротив демонстрували до нових інструментів, вони не були схильні це робити, і у них були такі відчуття, що роль фасилітатора, ну, не така активна, до якої ми звикли. От щодо того, що ми використовували записані сесії,
І на початку були такий спротив був, і були сумніви. Але коли ми проводили тренінг, робили вправи, і як ми відпрацьовували навички і уміння, і по всьому тренінгу ми намагалися, щоб кожен тренер провів всі сесії. Тобто вони в малих групах провели всі сесії, всі тренери. І тоді вони зрозуміли, це, власне, знайшло в них відгук. Вони краще зрозуміли цю методику. І після навчання тренерів ми тоді вирішили, що нові тренери почнуть проводити цикл таких цикл роботи з групами по самопомочі плюс, і вони щоб самі були і фасилітаторами, і працювали всередині групи, і з перших рук отримали от цей досвід, як проводити ці групи. І вони погодилися, що вони проведуть ці групи парами, в парах, як фасилітатори і співфасилітатор, помічник. І ми дійсно з нетерпінням чекали проведення цього першого циклу, він уже розпочався, і ми зараз розпочали дві групи. І ми зараз вже перейшли до третьої сесії у таких групових заняттях на цьому тижні. І наша команда надає супервізію, підтримку, і ми проводимо щотижневу супервізію особисту і онлайн, і індивідуальну, і групову, і ми зустрічаємося, виходячи з нашого графіку роботи і планів. І ми, звичайно, будемо провадити цю супервізію, вона буде продовжуватися, наскільки це необхідно. Ну, по-перше, ми будемо надавати допомогу практичним цим групам, а потім будемо допомагати підготуватися до тренінгів, написати план проведення тренінгу, відпрацювати самі вправи і також провадити тренінг будемо допомагати. І ми також з радістю будемо провадити супервізію в майбутньому. І у нас були, звичайно, певні виклики, і вони були такі, люди сумнівалися. Вони сумнівалися, от що у нас будуть щойно навчені фасилітатори. І, власне, вони мали бути віддані цим тренінгам. То вони казали, що у нас дуже велике навантаження робоче, є інші пріоритети, які стосуються роботи, і, власне, на них тиснуть їхні керівники. Тобто вони боялися, що довгострокове впровадження цих інструментів самопоміч плюс. Складно було передбачити, хто із цих фасилітаторів буде працювати так довго і буде вести ці групи в довгий період часу. Ну, от такі виклики ми, власне, зустріли щодо довгострокового впровадження. Що стосується супервізії, ми не даємо супервізію до того моменту, поки нові тренери стануть супервізорами своїх нових фасилітаторів, яких вони навчать. І питання супервізії піднімалися. Деякі нові тренери казали, може, ми ще не готові бути супервізорами, я ще не готова підтримувати колег і брати на себе відповідальність і підтримувати їх щодо їхнього благополуччя і того, що вони будуть дбати про себе. І тут є певний такий спротив, а ми обговорюємо як команда, яким чином ми можемо підтримати нових тренерів навчених, щоб вони проводили ефективну супервізію і підтримували своїх учнів у майбутньому. Звичайно, це буде дуже цікава така дослідницька робота, і ми будемо думати, як ми будемо надавати супервізію в майбутньому. І що стосується тренінгів, то ми їх провадили англійською мовою. Особисті ми провадили англійською мовою, і також із синхронним перекладом на українську мову. І більша кількість учасників були професіонали психічного здоров'я. І у нас були польські колеги також, які працювали із переміщеними особами з України і представниками третіх країн. І ці групи будуть провадитися українською мовою для українських колег, а деякі англійською мовою для представників третіх країн, які зараз знаходяться у Польщі також. І у нас було дуже багато ідей, ми проводили мозкові штурми з новими тренерами, от ми з ними обговорювали, от як вони собі думають, як вони будуть проваджувати ці тренінги, хто їх цільові групи фасилітаторів.
і де і хто ж є, власне, бенефіціари для цього інструменту самодопомоги плюс? Хто скористається цими програмами? Ну, ми, власне, вважали, що може можна починати із шелтерів для того, щоб у бомбосховищах створювати певну атмосферу підтримки для людей, які чи в шелтерах, там, де люди живуть, коли вони разом живуть, щоб вони створювали там групи. І, може, це будуть групи батьків, дітей, у яких є проблеми. І щоб от проблеми із навчанням в польській школі, наприклад, і чи осіб, які думали, у нас були такі ідеї щодо осіб, які хотіли би продовжувати свою освіту в Польщі, тому що їхня освіта перервалася в Україні. І ми дуже багато ідей обговорювали. І це було дуже помічним. І от, як Ірина казала, що нові тренери дуже люблять оцей концепцію відчеплення, unhooking. І тут було дуже багато емоційних історій. І, по суті, власне, це емоційні шторми, емоційні буревії, як вони функціонують, як вони нас впливають. Це, здається, дуже простим інструментом, але це дуже інформативний інструмент. І дуже добре його пояснювати саме так, як це робиться в наших програмах. Наші майбутні плани – це, власне, працювати з майбутніми тренерами і розробити модель супервізію, щоб допомогти їм стати супервізорами самим. І будемо продовжувати підтримувати їх, щоб вони розповсюджували ці тренінги. І ми будемо сподіватися, що на початку літа ми будемо розпочинати тренінги. І будемо сподіватися, що ми будемо проводити цикли таких роботи в групах. І ми побачимо, яку інформацію зберуть від учасників наші тренери. От як вони оцінюють ці тренінги, як вони себе відчувають, коли вони слухають оці записані звукові сесії, звукозаписи сесії. І що будуть відчувати тренери як фасилітатори. І це дасть їм можливість зібрати дуже багато інсайтів про те, як проходили їх тренінги, як їм треба продовжувати їх розвивати, виходячи із контексту і цільових груп, якими вони будуть працювати на цих тренінгах. Хотілося би додати також щодо важливості навичок період стресу. Ми впроваджуємо цю методику, ми впроваджували її минулого року, і ми також робили це разом із нашими тренінгами першої допомоги плюс. І ми також це об'єднували із семінарами для особистого розвитку наших тренерів. І наші учні, власне, розповідали своїм колегам в Україні, яким чином треба допомагати собі, допомагати іншим, коли вони переживають ті самі складнощі, ті самі виклики, власне, і тренери, і їхні пацієнти, власне, переживають все те саме. І це дуже важливо, власне, концентруватися на власних цінностях. Це їм допомогло дуже. І от було дуже цікаво отримати зворотній зв'язок і коментарі наших нових тренерів цього року. Ті, які відвідували тренінги щодо самодопомоги і управління проблемами, вони розказували, що вони використовують це для того, щоб допомагати їх власним колегам. От вони вчили своїх колег, що важливо, які навички важливі в період стресу. Вони розказували про ці стратегії, і вони казали про необхідність підтримувати одне одного. І ми були дуже щасливі почути все це, і я радий з вами поділитися цими, власне, спостереженнями. Дякую вам за можливість виступити. А так, швидко плине час, я вже перебрав, мабуть. Дякую за те, що ви поділилися своїм досвідом, це було дуже цікаво почути, послухати конкретні речі, які, власне, ви запроваджуєте у Польщі, про ваш власний досвід роботи в Польщі. Ірина, як ви думаєте, ми так можемо?
Я б хотіла відповісти на деякі питання, можемо так відповісти, як ви думаєте? Дякую. Я б хотіла ще от зазначити те, що я почула. Мені здається, що як Сем, так і Джулія, вони зазначили певний фідбек учасників тренінгу про те, що слухати записи викликає якийсь супротив. Що, наприклад, в досвіді Джулії, що люди хотіли більше особистого контакту і діалогу. А в досвіді Сема, що ці записи, чи вони задовгі, чи, можливо, там не вистачає пауз. Ну, тобто, люди пропонують якісь щодо цих записів, якісь в них є коментарі. А от Галина, наприклад, про це не казала, ну не зазначала. Чи, Галино, ви зустрічалися з такими коментарями? І як ви з цим обходитеся, якщо зустрічалися? Я насправді я сказала про це, і просто я трошечки, да, можливо, трошки швидко. Ми дійсно стикаємося з тим, що задовгі записи. Я перше питання, друге, сорі, я за перше, яке ти сказала, задовгі. Задовгі, або що, ну, можна на цьому зупинитися, що люди обирають, якби, так. Може, навіть живу на диктовку цих текстів, ніж записи. Ні, насправді таке точно є, і воно у нас теж є. Просто питання більше до того, що як ти його, ну, грубо кажучи, доносиш в контексті тої групи, яка з тобою є. Тобто ми дуже часто, чуть ли не з першої зустрічі, у нас перший день, і ми пояснюємо, чому, і шукаємо плюси-мінуси, чому це має бути аудіозапис. Тобто, щоб учасники, власне, такі контраргументи теж за і проти навели, і ми приходимо спільного консенсусу, да, що це збереження енергоресурсу самого фасилітатора, це дійсно така мінімізація, можливо, неекологічного контакту, да, з травматичним досвідом один з одним, да, щоб ми не індукували один одного, а все ж таки обходилися цим дуже бережно і турботливо. І плюс це навчальна модель, тобто ми якісь такі ключові поінти виносимо, що це навчальні сесії для того, щоб вже зараз, тут і зараз ви могли вийти і допомагати собі. І от з цими такими посилами далі вже більш легше нашим учасникам стикатися. Ось, і в принципі в подальшому, коли ти вже незвичний, супротив, да, долаєш в плані незвичності виконання вправ, то я бачу, як учасники просто кайфують від споглядання за поведінкою до одного, як хто виконує цю вправу, і такої спільноти, яка формується на такому невербальному рівні, можливо, але комфортному, безпечному і невимушеному. От в подальшому це сприяє. Дякую. Я бачу, дійсно, що ми перебрали час, але я думаю, що це важливо ще дати можливість чи Галині задати питання іншим тренерам, чи Джулії задати питання іншим тренерам, чи, можливо, Сем, у вас залишилось якісь питання, і ми спробуємо дійсно завершити через там 3-5 хвилин. Можна я просто скажу, що ми, незважаючи, що є алгоритм сесій, ой, да, я бачу, це моє питання, я просто так, два слова, є алгоритм, але ми дуже гнучкі в цьому алгоритмі, тобто у нас бували моменти таких факапів, коли ми не вписувались в таймінг, і у нас, наприклад, якась сесія вилітала, і ми розуміли, що ми зараз не маємо часу на 2 години в силу, ну, знову таки, у нас є виправдання, у нас війна, я завжди шуткую з цього приводу, але це, звичайно, не смішно. Ось, і ми говоримо, що ми можемо давати такі коротенькі вправи з важливих навичок, і це помічне, от, скоріше, такі лайфхаки для нас. Да, Сем, має питання. So it's a brief question. Thank you. Коротке питання. Дякую. Це питання стосується того, що ми обговорювали щодо аудіозаписів. Ну, з моєї точки зору, і я хотів би спитати, що ви думаєте з цього приводу як тренери. На тренерах ми обговорюємо, що аудіозаписи можуть бути покращені, вдосконалені. От яким чином їх готувати? Як вони, які вони інструкції дають, і тобто я вважаю, що тут важко сприймати от такі записи, і може це зменшити, от якщо ми покращимо ці записи для того, щоб дати більше можливості
виконувати активну роль фасилітатора, щоб він проявив певну емпатію, яка так потрібна людям в групах. Але також, щоб і фасилітатор був в безпеці, як Галіна це сказала, щоб він не так сильно контактував із травмованими своїми учасниками. І, тобто, можна покращити, вдосконалити ці записані сесії. Але я вважаю, що це буде довгостроковим нашим завданням. Ми позбираємо, по суті, наші коментарі тренерів, фасилітаторів, і вони нам розкажуть, яким чином вони проводять ці сесії, що відчувають їхні учасники. І тоді ми, може, створимо нову, вдосконалену версію от таких записів. І це буде цікаво продовжувати роботи, працювати по цьому питанню. І я думаю, що вам також було би цікаво зібрати зворотній зв'язок і коментарі по ваших тренінгах, які будете проводити. Дякую. Джулія, можливо, у вас є питання? Yes. I was thinking to my experience. Так, я думала про свій досвід, скажімо, роботи з фасилітаторами у Пакистані. І дуже відрізнявся цей досвід, скажімо, від роботи з людьми з Нігерії, тому що вони довго не обговорюють там в групах довгі дискусії. Тож я думаю, що тут треба спиратися і на культуральні аспекти. Вони важливі. Ми усвідомили, що нігерійці дуже люблять спілкуватися, говорити між собою, з фасилітатором, співфасилітатором. І такий наш досвід. І також я погоджуюсь із тим, що вже зауважили Сем і Галина. Дякую. Дякую. Я хочу ще раз нагадати, що в чаті ми опублікували соціальні медіа нашого проєкту, веб-сайт, YouTube, де ви можете переглянути записи, а також телеграм-групу «Стрес-менеджмент в Україні», яка об'єднує фасилітаторів і тренерів з програм управління проблемами плюсами допомоги плюс і ресурсні матеріали. І я думаю, що, колеги, ми можемо на цьому завершити. І хочу ще раз подякувати і університету Верони, який організував цей вебінар, і колегам, які поділилися своїм досвідом. І так, Моніко, якщо у вас є що ще додати перед тим, як ми завершимо. Дуже дякую за те, що ви взяли участь у нашому вебінарі. Вдячна учасникам, виступаючим, звісно. Дякую, що ви допомогли провести цей захід. Також вдячні перекладачам, які добре попрацювали. І я заохочую учасників триматися на зв'язку. Пишіть нам, будь ласка, якщо у вас виникають додаткові питання, ми готові розширювати цю мережу і долучати вас до нашої спільноти. Дякую. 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 До побачення. Гарного дня. Бережіть себе.